На Сумщину прибули тести, які привезли з Китаю. Маски, рукавички і без ажіотажу. Такі вимоги на відвідування продуктових крамниць. Йому мало би бути 35. У Білопільському районі згадували Станіслава Яконова. Добрий вечір. Підсумовуємо вівторок, 24 березня. Сумщина отримала тест системи, які вчора прибули до України літаком із Китаю. І відзавтра обласний лабораторний центр має розпочати тестувати людей на виявлення коронавірусу. Тест системи, які прибули, дозволяють діагностувати наявність інфекції методом полімеразної ланцюгової реакції. Їх має вистачити на 800 досліджень. Про це сказав заступник директора лабораторного центру Михайло Мацюк. Нами отримані тест-системи для роботи ПЛР-лабораторії. Тобто, що ми можемо визначати самостійно, є вірус у хворих чи немає. Цих тест-систем, в залежності від інтенсивності того, як будуть поступати до нас екстрені повідомлення про підозри, і ми будемо обстежувати людей, цього достатньо буде як мінімум на 2 тижні. Взагалі-то ми плануємо, що цього достатньо буде на місяць. Лабораторії є в чому працювати. Лабораторія захищена і робить на сьогоднішній день, оскільки ми будемо працювати з новим типом збудника, в лабораторії проводяться підготовчі заходи для того, щоб вона могла завтра вже розпочати цю роботу. За словами радниці голови облдержадміністрації Наталії Куфтеріної, крім тест-систем із полімеразною ланцюговою реакцією, Сумщина отримала і засоби спецзахисту. Скільки саме, не назвала. Були отримані експрес-тести діагностики, були отримані спеціалізовані костюми. Всі ці засоби, що були отримані, вони першочергово розподіляються між екстреною медичною допомогою та також між закладами охорони здоров'я відповідно до потреби. На 18.30 на Сумщині 15 підозр на COVID-19. Із них 13 у Сумах, контактних загалом 44 людини. 6 людей із підозрою на вірус госпіталізували, решта на самоізоляції. Такі цифри нам назвав Михайло Мацюк. У жодного мешканця Сумщини, сказав він, допоки діагноз не підтвердили. В Україні на сьогодні нарахували 97 людей, хворих на COVID-19. Це озвучив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко під час брифінгу в день. У Сумах навчають лікарів, як діяти у випадку виявлення коронавірусу. Онлайн-лекції підготували викладачі кафедри інфекційних хвороб Сумського державного університету, Центр громадського здоров'я і Червоний Хрест. Тетяна Юхта продовжить. Спочатку навчальне відео. Як правильно одягати маску? Закинути лямки за вуха, а потім розправити маску так, щоб вона щільно прикривала ніс та рот. Потім обжати носову пластину. Щойно маска стала вологою, її потрібно замінити. Зовнішню частину маски не можна торкатися руками. Якщо ви це вже зробили, помийте руки з милом та водою або обробіть їх спіртовмисним антисептиком. Далі волонтерка Червоного Хреста Вікторія Стеценко показує, як правильно мити руки. Починається миття рук з зволоження їх під проточною водою. Двічі ліктем натискаємо на дозатор з милом і починаємо розмилювати мило, повторюючи кожен рух не менше 5 разів. Згідно 798-го наказу, а саме долоня об долоню, включаючи зап'ястя, тильна поверхня кисті, міжпальцеві проміжки, фаланги пальців, великі пальці та кінчики пальців. Змиваємо залишки мила з рук і просушуємо їх одноразовими рушниками. Після цього майстер-клас із одягання та знімання захисного костюму. Одягаємо маску. Шапочку. Щиток. Або маску.
окуляри і рукавички. Цикл лекцій, які ми передбачили, вони бачають, скажімо, різні моменти, яким чином підготуватися до зустрічі, яким чином зорганізувати свою роботу, щоб не було ніякого хаосу і якогось завантаження надмірного, яким чином здійснювати профілактику і протиепідемічні заходи. Чи наявні такі засоби захисту у лікарів та лікарень, говорить головна інфекціоністка області. Багато фахівців і спеціалістів, навіть не тільки наших, а й зарубіжних, що велика кількість медичних працівників, які є захворілими на COVID-19, саме пов'язане з тим, що застосували дуже складні засоби індивідуального захисту. Бо чим складніше, тим більш високий ризик інфікування при знятті цих засобів. Сьогодні максимально спрощена схема надягання та роздягання цих заходів, і вони саме націлені на те, щоб захистити медичного працівника. Треба зазначити, що сьогодні практично в усіх закладах охорони здоров'я є засоби індивідуального захисту на триденний запас. У нас є основна базова лікарня, обласна інфекційна клінічна лікарня імені Зіновича Красовицького. У нас є на декілька днів, мабуть, навіть днів до 10, якщо буде навіть масове поступлення. Це онлайн-навчання сьогодні продивилося близько 150 лікарів області. Цикл лекцій продовжуватиметься і в наступні дні. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Сесія Сумської міської ради не відбулася. Збиратимуть її завтра на 10-ту годину. Перенесли засідання через велику кількість заяв депутатів про виділення грошей на медичні заклади міста, сказав секретар ради Андрій Баранов. А сьогодні у міській раді відбулось засідання комісії з надзвичайних ситуацій. За її підсумком вирішили з 14-ї години середи, 25 березня, закрити всі ринки та інші торгові ядки у Сумах. До кінця карантину, попередньо це до 3 квітня, через виявлені порушення. Про закриття міста у протоколі комісії не йдеться. Нагадаю, за словами міського голови Олександра Лисенка, він пропонує обмежити в'їзд і виїзд із Сум, зокрема, на 9 другорядних дорогах. Магістральні шляхи чіпати не будуть. Зазначу, за рішенням обласної комісії з надзвичайних ситуацій, яке відбулось учора, на дорогах області мають з'явитись санітарно-карантинні пости, де пасажирам автівок вимірюватимуть температуру тіла. У Сумському комунальному підприємстві «Електроавтотранс» уточнили, як вони перевозять спецресами людей. Інформацію розмістили на своїй сторінці у Фейсбук. Як пояснила речниця підприємства Ірина Крячко, ці рейси платні. Тариф – 4 гривні, а пільговий проїзд у комунальному транспорті не скасовували. А відзавтра силами благодійного фонду «Бізнес місту» лікарів доправлятимуть до роботи безкоштовно. Стартують вранці о 7.15 та о 7.30 з Басів і Баранівки. Як саме їхатимуть мікроавтобуси та номери водіїв, ви зараз можете бачити на екрані. Винятково у масках і рукавичках – такі вимоги до закладів, які продовжують працювати та обслуговувати людей, зокрема продуктових магазинів. Чи дотримуватиметься там правил санітарно-епідеміологічної безпеки в умовах карантину, дізнавалась Маргарита Лисенко. Під час карантину у супермаркетах мають дезінфікувати приміщення та забезпечити відвідувачів можливістю обробити руки. І всі, хто тут є, мають бути у медичних масках. Не важко в масці цілий день ходити? Добрий день, ні, не важко. Не важко? Це для нашої безпеки. Щоб зменшити час перебування у супермаркеті, можна скласти ось такий от список необхідних продуктів. Гумові ж рукавички можуть захистити ваші руки від інфекції, а маску Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує носити всім тим, хто має ознаки захворювання або ж бачить, що поруч з ними проходять люди, які теж захворіли. Ви захворіли чи боїтеся, що можуть бути інші поруч люди інфіковані? Для страховки. Завжди носите маску? Ні, на вулиці ні, а одягаємо перед тим, як зайти в аптеку, в магазин. Ну, взагалі-то по телевізору кажуть, що маска
маску должны носить только, которые болеют. У меня нет маски, поэтому я не одеваю. А как бы была, носила бы? Ой, жалко, губы спрятать. Такие красивые. Да нет, я все серьезно отношусь, я быстро, я раз-раз, я рядом живу. Носити маску потрібно правильно. Як, зокрема, вона вдягається, розповів заступник директора Сумського обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Ніс прикривається теж. Тобто мається на увазі, що все-таки ми повинні розуміти, маска дається для того, щоб закрити повністю обличчя. Якщо є в магазинах можливість встановити на касах захисні екрани у вигляді скла якого-небудь би там і так далі, на рівні, коли розмовляєш, то це було б краще. Мається на увазі, щоб бризки не летіли. До не всі ж дотримуються маскового режиму. А ще, стоячи в черзі, на касі покупцям слід дотримуватися дистанції – приблизно в 1.5 метра. Люди, за вашими спостереженнями, дистанцію зберігають, коли в черзі стоять? Не завжди. Не завжди? А ви їм рекомендуєте це робити? Мітки понаклеювати. Не заступати за спеціальні позначки перед касою та не створювати ажіотаж на продукти, рекомендує і керуючий супермаркету. На даний момент є активність на бакалею, крупи, сахар. І чомусь на туалетний папір. Але ще раз кажу, що це все є в достатній кількості. Маргарита Лисенко, Олександр Гордос, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Сьогодні мало виповнитися 35 років Станіславу Дьяконову, бійцю 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ми продовжуємо серію сюжетів про уродженців Сумщини, які загинули у російсько-українській війні на сході країни. У цій школі у селі Кальчинки Білопільського району Станіслав Дьяконов вчився з 1 по 9 клас. Була в нього дуже весела вдача, завжди посміхався, завжди він був готовий прийти на допомогу своїм товаришам. Всі доручення, які йому довіряли, він виконував якісно і відповідально. Тобто, якщо йому давали якесь доручення, можна було вже не контролювати, що воно буде виконане. В нього були лідерські якості, він міг зорганізувати навколо себе друзів і виконати поставлену перед ними задачу. Валентина Заболотна викладала у Станіслава трудове навчання і була класною керівницею. Він останнім часом, коли приїздив додому, також приходив до школи, розповідав про свої, посміхався, завжди посміхався. Щира, відверта, гарна. Як кажуть, герої не вмирають, але хай буде їм вічна пам'ять. У родині, де зростав чоловік, було четверо дітей. Найстарший брат Юрій, сестра Наталія, Станіслав і найменший Михайло. Батько Василь Дьяконов помер рано, тому вихованням менших дітей займалися старші, згадує Михайло Дьяконов. Завжди мене підтримував, він був більше, ніж брат мені. Він взагалі не казав, куди їде, що останній раз, коли в'їжджав, він... я вже знав, коли він в Харків проїжджав, що він поїхав туди. Я йому задавав вопрос, вже ж був, на що ти ще раз йдеш, щоб ти спокійно спав. Жили у сусідньому селі Сергіївка, у будинку відчима. Роботящий, коли приїжджав за то, сідав він тут, починав тільки строїтися. Тут все допомагали, тут хлопці, йому всі. Ну, взагалі він був хороший. Всіх вважав, він у селі кругом, і його всі люди вважали. Ну, хороший був хлопець. Навпроти батьків Станіслав купив хату, почав розбудовуватися. Перед двором мріяв розбити клумбу і посадити багато квітів, розповідає дружина Віра. Коли строїли коридор, знаєте, там угол залажують. Тобто він всі монети, в нього багато було монет, він збирав. Монети всі витягнув і положив у фундамент, позвав Ярослава, каже, йди, синочок, каже, заложимо. Ну, цю, коли ми з мамою постаріємо, каже, як буде тобі, нам, як буде тобі трудно, каже, потім каже, ти витягнеш ці монети. Ми планували, строїли хату, там, знаєте, були якісь плани, ну, як-то не вийшло. Білопільська алея Слави – місце, куди приносять квіти близькі Станіслава. А це кадри з кліпу, який змонтувала сестра Наталія в пам'ять про брата. А на цих світлинах церемонія відкриття меморіальної плити Станіславу Дьяконову, на них мама бійця Галина. Коли останній раз він йшов, ми взагалі жили по сусідству, були сусідами.
І коли щоразу він відправлявся на службу, знав, що його направлять в зону АТО, то я приходила до нього проводжати. Але востаннє він прийшов у сільську раду. Він сказав, якщо я не повернусь, я дуже вас прошу, не залиште мою маму. Через хвилювання за смерть сина, розповіла Тетяна, 2 тижні тому мами Станіслава не стало. Похована поруч з сином у селі Сергіївка. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Станіслав Дьяконов до війни працював будівельником у селі Сергіївка. У лютому 15-го року його мобілізували. Чоловік служив у 13-му окремому десантно-штурмовому батальйоні. Повернувся у квітні 16-го, а за півроку потому пішов служити за контрактом. На День Незалежності у 18-му році загинув від кулі снайпера. Йому було 33 роки. Такі маємо історії для вас сьогодні. Дякую, що нам довіряєте. Побачимось.